Сусідку вбило, її маму поранило, а вона разом із 10-річним сином дивом залишилися живі. Розповідає Наталія Горідько, жителька села Юліївка. Каже, близько 22-ї години вечора готувалася до сну, коли почула вибухи та відчула, як на неї летить скло. Отут ми були, малого, малий спав, ну як, лежав уже, він уже вклався, каже, мам, будемо лягати спати, будемо лягати, воно як стуконе. Я кажу, Владу, бігом одягаємося, обуваємося. Він вбувся, вдівся, і ми, я ж говорю, ми поки дійшли, оце вділись, вбулись, за ці щитані секунди, ми дійшли до кухні осюди, ми вибігали, і другий взрив уже почався. Наталія з сином почали бігти до сховища, де родина просиділа більше години. Оце від села вибігали прямо сюди. Після обстрілу Наталія каже, не впізнала свій будинок. Тепер він весь понівечений. Стіни всі полопались, не було цього нічого. Оце вікна ось повипадали, пороздувалися. Ну, я їй можу нічого не зробити. Треба вже просто викидати все. Ось тріщина з другої сторони, ось вікна немає. Ззаді теж вікон немає, шифера немає. Я не знаю, що мені робити. Наталія розповідає, у будинку, біля якого поцілив російський снаряд, мешкала її 67-річна мама, яка нині в лікарні із контузією та уламковими пораненнями тіла. А також 74-річна сусідка Анна, яка загинула на місці. У них один будинок на двох, сусідки не стало, а маму ці з-під завалів доставали. У цієї жінки, що загинула, син військовий, але вже безвісти зникший також. І вона ждала його. На даний момент у мене підраховано 21 будинок, саме будинки, а також установа наша надання культурних і гуманітарних послуг, також ФАП порушений, порушена бібліотека, у нас там ще книжки, до речі, є, але воно повністю там без вікон, без дверей. В ніч проти 19 вересня окупанти атакували і селище Комишуваха, розповів голова селищної ради Юрій Карапетян. Там дістала поранень місцева жителька. Це порізи здебільшого. Те, що я бачив, я саме займався евакуацією вночі, то я бачив, що це порізи обличчя, грудної клітини, осколки і поранення. Нині у двох громадах працюють комунальні служби, які допомагають місцевим ліквідовувати наслідки російського обстрілу. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.